Усім привіт, друзі! В цьому відео ми продовжуємо говорити про play-to-earn гру Honeybook. І темою стане огляд особистого кабінету та реферальної програми. Отож, приступимо до огляду, але спершу давайте пригадаємо, що це за гра. Це play-to-earn гра на блокчейні Cosmos, який ви можете заробляти на пасиві монети за допомогою пасік та бджіл. Бджоли видобувають мед і при цьому приділяти грі буквально 5-10 хвилин в день. Перш ніж зайти в кабінет, вам потрібно зареєструватися. Якщо ви не зареєстровані, ви натискаєте в правому верхньому куті логін чи sign up і відповідно створюєте співвіковий запис, вказуєте пароль, і я раджу вам вказати максимально надійний пароль, щоб ваш аккаунт був завжди захищений. Після того, як ми перейшли в кабінет, ми можемо побачити адрес гаманця. Ось він. Тут зображений, от адрес я закрив, щоб ви не бачили. Нижче ми бачимо адрес гаманця, полігон для NFT і реферальна програма. Також трішки нижче ми бачимо важливу інформацію, скільки HoneyCoin ми назбирали і кони. Але ці дані ви можете побачити також в самій грі. Отож, адрес гаманця нам потрібен для того, щоб отримувати токени HoneyCoin з біржі, наприклад, відправляти на біржу чи обмінник токени, а гаманець полігон для NFT нам потрібен для отримання NFT з гри. Тут, я думаю, все зрозуміло. Наступне, до чого ми перейдемо, це до реферальної програми. Вона нам потрібна для того, щоб отримувати пасивний дохід від своїх рефералів, тобто друзів чи ваших знайомих. Для того, щоб ваша реферальна програма запрацювала, вам потрібно купити будь-який геймпак, який є в грі. Геймпаки ми можемо побачити ось тут на сайті. Їх є всього, як ми бачимо, залишилось лише 6 штук, хоча було набагато більше. Отож, як ми говорили в минулих відео, геймпак коштує недорого, але допоможе вам швидше заробити токени HoneyCoin, ніж ті, хто купить токени після лістингу. Отож, після купівлі паку у нас з'явиться реферальний код, який ваші друзі повинні вказати при реєстрації облікового запису в Honeywood. Відповідно, ви отримаєте 5% від HoneyCoin, які витратив ваш реферал при покупці паку. Також ваш реферал отримає винагороду 5% від того, що ввела ваш індивідуальний реферальний код. Також трішки нижче ми можемо побачити взагалі розділ паки, які можна придбати. Вони відразу знаходяться в кабінеті. Також ви отримаєте значну перевагу від тих гравців, які купуватимуть все окремо після лісингу. А враховуючи, що ціна може вирости, то купуючи HoneyCoin, вони значно повільніше почнуть заробляти токени і отримувати пасивний дохід. Отож, друзі, ви дізналися, як зареєструвати свій обліковий запис Honeywood, як виглядає особистий кабінет та як працює реферальна програма. До зустрічі!